Привіт, я Роман Спірідонов і коротко про кримські новини. Проти ночі середи українські дрони вдруге влучили по резервуарах компанії «Атан» у Гвардійському. Пожежу зафіксував спутник НАСА. У цьому місяці ця база вже палала після українських атак. Вибухи пролунали і у Сімферополі. Потужна пожежа виникла в районі селища Комсомольське. Там поруч дві нафтобази компанії ТЕС. «Атан» і ТЕС – дві найбільші компанії, які мають розгалужену мережу АЗС на півострові. Відомо, що вони працюють на окупованих українських територіях і постачають пальне російській армії. За даними Радіо Свобода, від анонімного джерела у той день були знищені ще ЗРК «Панцир С-2» та дві РЛС. Удари по військових об'єктах та інфраструктурі в Криму завдали дрони СБУ. Примари з ГУР показали, як нищать техніку окупантів на Кримському півострові. Цього разу на їхньому рахунку 3 РЛС та десантний катер. На відео можна навіть побачити, як дрони майстерно ухиляються від російської ППО. Дві людини загинули у Севастополі через перекидання плавкрана. Жертвами в Південній бухті стали електромеханік і матрос. Постраждало 20 людей. Судно, яке росіяни намагалися добудувати протягом 8 років, пішло на дно ще до завершення робіт. Не втрималося під час спуску на воду. Окупанти затримали у Сімферополі 19-річного хлопця за нібито підготовку замаху на співробітника російського МВС у Криму. На відео ФСБ молодий чоловік повторює версію російських силовиків про те, що його начебто завербували СБУ. Його ім'я не називається. Правозахисники вважають, що свідчення він міг давати під примусом. Російські силовики, які проводили обшук у політв'язня незрячого кримчанина Олександра Сізікова, були на підпитку. Про це повідомила мати Сізікова Олена Сізікова. Вона відчула запах алкоголю від силовиків і запитала: "Ви що, пиво пили і вирішили провести обшук?" У відповідь вони попросили її заспокоїтися. Підконтрольна Росії Держрада Криму у першому читанні ухвалила закон про штрафи за публікацію фото та відео з місць прильотів, а також за поширення інформації про розташування систем ППО, техніки та пунктів дислокації російських військових. За це штраф від 3 до 5 тисяч рублів, для посадовців до 50 тисяч рублів, для юридичних осіб до 100 тисяч. Спікер російського парламенту Криму вважає таке покарання м'яким. Це вже граничить з государственною зміною. Це рядом. Майже 11% – офіційний рівень інфляції у Севастополі. У вересні там на 15% подорожчали яйця, пальне за рік подорожчало на 19%. Лідерами за зростанням стали риба, м'ясо та молочні продукти. За рік плюс 20%. Це все. Коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь. Побачимось.